Вашій увазі представляємо подарункове видання «Історія України» Микола Аркаса. Характеристики. Розмір книги 22 на 30 та на 4,5 см. Кількість сторінок 424. Вперше видана 1908 року, ця книга стала першим підручником історії, написаним доступною мовою. Це видання містить сотні фотографій та документів, що засвідчують визначні віхи історії нашої держави. Придбайте цю книгу в подарунок близькій людині в онлайн-магазині елітних подарунків «Фама».